Гімалаї. Одне слово, яке дуже ємно відповідає на питання, а нащо взагалі було пертися до того Непалу. І найцікавіше в них навіть не просто провітритися найвідомішою стежкою серед найвищих вершин світу, а побачити, як у цих дивних краях живуть люди, як вони займаються спортом, іноді у найнеочікуваніших місцях, як носять нагору більше своєї ваги у капцях, при цьому тримаючи все лише на голові. Коротше, на цю роботу я б не хотів влаштовуватись. Які ласощі вони готують для себе, а які для іноземців. Максимально нездорова історія. І чому вони є, мабуть, найбільшими амбасадорами вислову «Це мої гори і я тут газда». Та шлях до цих, як і в цілому до будь-яких інших гір, традиційно починається з низів. Там же і почну свою відеорозповідь. Але світанковий Катманду виглядає сильно привабливіше і спокійніше, ніж у розпал дня. І ми транзитом через його напівпорожні вулиці вже під'їжджаємо до аеропорту. З трекінговою групою, до якої я доєднався, ми заселяємося до терміналу домашніх вильотів. Він не те, щоб дуже великий і просторий, і зручності тут на дуже, скажімо так, базовому рівні. Та слово «заселяємось» я використав не просто так, бо у цих стінах очікує ще не одна нудна година. Значить, концептуально ситуація з тим перельотом, заради якого ми сюди приїхали, виглядає наступним чином. Для того, щоб він взагалі стався, погода має бути ідеальною як тут, в Катманду, так на місці призначення, так і по ходу всього маршруту. За таких непростих вхідних обставин вважається взагалі дивом, якщо переліт станеться у той самий день, в який він запланований. Тож люди приїжджають сюди, у цей термінал в Катманду, розкладають свої речі і годинами чекають на свій час. Та зрештою, вилетимо ми чи не вилетимо, тут все, знову ж таки, на все воля Будди. До речі, в них тут на повному серйозі є Будда Air, авіалінії Будди. Як то кажуть, лети собі з Богом. Або ні. Найнеприємніше те, що поїхати кудись за межі аеропорту не варіант, бо оголосити про початок вильотів можуть у будь-яку секунду. Тож усі, включно із співробітниками чекіну, смиренно чекають, паралельно піддивляючись у онлайн-прямий етер у пункті призначення. Та зрештою за 8 доволі нудних годин почалося зважування багажу, з яким теж виникли певні питаннячка. Мені сказали, що мій рюкзак трохи завеликий і заважкий для того, щоб бути ручною поклажею. Але це Непал, тут все якось можна вирішити, і мені сказали, що ми це порахуємо як багаж, але ти поставиш його в кінці салону, щоб твоя вся техніка не тряслась разом з іншими вузлами. Багаж обнадійливо поїхав у зону завантаження, ми швиденько проскочили контроль безпеки і опинилися у залі очікування вильотів. Там провели ще 1,5 годинки, дивлячись з вікна на омріяні літачки, що туди-сюди швенділи смугою. Але сьогодні фортуна до нас таки тим самим боком не повернулася. Наш пункт призначення закрили, тож будемо пробувати завтра. Ригати хочеться від цього Domestic Departures. Та на другий день сталося якесь диво. Всього за годину ми отримали свої посадкові і вже скоро виходили під ледь рожеве світанкове небо над сірим асфальтом злітної смуги.
І, чесно кажучи, після вчорашнього все це здавалося настільки нереальним, що я не вірив в те, що ми справді вилетимо, аж поки не побачив нарешті наш невеличкий літачок. Кажуть, що сідати неодмінно треба зліва. Я, мабуть, послухаю цю пораду, бо мені пощастило вибігти першим. І, чесно кажучи, я навіть не пригадаю, коли востаннє так схвильовано та піднесено очікував на зліт. Але, як ви вже зрозуміли, це зовсім не типовий рейс. Майже одразу, як злетіли, стало зрозуміло, чому сідати радили саме зліва. На обрії замайоріли силуети гімалайських хребтів. І не те, щоб я не усвідомлював, що у наступні дні я ще не дивлюся на них удосталь, але ось це перше знайомство було найбільш вражаючим. Цей літак проходить доволі низько над схилами і дуже добре видно селища та дороги, якими до появи тут цього рейсу треба було декілька днів замість 45 хвилин діставатись точки старту нашого маршруту. В певний момент рельєф навколо сильно посуворішав, ми опинилися у тіньовій долині, і було дуже дивно усвідомлювати, що десь тут потенційно можливо приземлитися. Мабуть, вперше в житті маю трохи шкодування, що немає можливості поаплодувати по прильоту. Отже, тут, серед найвищих гір світу, на одному з відносно рівних схилів біля містечка Лукла, знаходиться малесенький аеропорт, що вважається одним із найнебезпечніших у світі. Причин такого гучного титулу одразу декілька. По-перше, довжина смуги всього 500 з чимось метрів, що значно коротше стандарту. По-друге, вона знаходиться під кутом, тому пілотам треба робити складніший маневр під час приземлення, тобто ніби винирювати на неї знизу, а розріджене високогірне повітря аж ніяк не полегшує цю задачу. Ну а по-третє, тут немає якихось просунутих технологій навігації чи радарів, тож усі операції виконуються за візуальним контактом, тому погода тут має надзвичайне значення і до пілотів, яким дозволено тут працювати, дуже й дуже жорсткі вимоги. Історія цього аеропорту, як і багато чого у цих місцях, починається із Гіларі та Тензінга, а саме їхнього підйому та спуску з Евересту. У 1964-му вони викупили тут трохи землі у місцевих і збудували тут першу злітну смугу. Вона була ґрунтовою і приймала лише невеличкі літачки. З плином часу вона потроху модернізувалася, туристичний трафік зростав, і у 2001-му її нарешті таки покрили асфальтом. Цей аеропорт фактично відкрив ці края загальним масам, бо на час його появи сюди діставалися лише до сотні завзятих дослідників на рік, а після того ця цифра лише зростала, за винятком ковідних років. Лукла же стала головним місцевим туристичним хабом, а ті фермери, що колись відмовилися продавати свої схили Гіларі та Тензінгу, бо в них там городи, так, тут була і така історія, мабуть, зараз почувають себе як той пан, що колись купив піцу за біткоїни. Температурка одразу, так якби в порівнянні з Катманду, впала градусів на 5, а то й 10. Не дивно, що всі тут в куртках, пуханах і я. Від синьо-ранкової гімалайської прохолоди сховалися у одному з найближчих типових закладів, який водночас і готель, і крамниця, і, звісно ж, ресторан. І прийнялися зігріватися тукпою. Це наваристий суп із неодмінно локшиною та іншими начинками та спеціями. Тукпа є одним із головних різновидів гімалайського гірського палива, та на смак я б не сказав, що щось надмірно видатне. Та зупинилися тут не тільки, щоб залити паливо в себе і в каністру з собою, а й щоб провести певні логістично-багажні маніпуляції. Чергове перепакування для того, щоб
віддати свої баули шановним портерам. Про те, хто такі портери і чому вони є одним із головних, хоч і не завжди центральних дійових осіб у цих горах, я розповім трохи пізніше. Ми ж з ними перезнайомилися, наскільки дозволив мовний бар'єр, понамазували свої пики сонцезахисним, бо від ранкової прохолодної сині вже і сліду не залишилось, і вирушили в дорогу. Та далеко за межі Лукли пройти не вдалося, бо одразу за міською брамою чекав перший пункт перевірки. Їх на шляху буде декілька, деякі з них навіть із військовими, що сумлінно охороняють головний природній скарб країни. І вони перевіряють усю непальську гірську бюрократію. Документи, дозволи на вихід на стежку, які оформлюються заздалегідь, і те, що кожен турист йде у супроводі ліцензованого непальського гіда. Так, віднедавна це тут обов'язкова вимога. І тому винаймати його на групу сильно вигідніше, ніж на себе самого. Іноді на цих пунктах навіть можуть вибірково перевіряти наплічники на предмет якихось заборонених речей. Коротше кажучи, це, мабуть, найбільш зарегульовані гори, в які мені доводилося вирушати. Пройшли перевірочку на місцевій туристичній поліції і джам-джам на стежку. Це на місцевій мові, значить, пошурували. За виключенням певних нюансів із встановленням камери, шлях почався дуже рівно і спокійно, через місцеві села та усі буддийські артефакти. Молитовні камні, які за традицією треба обходити за годинниковою стрілкою. Та ті самі знамениті молитовні барабани, які я за можливості сумлінно обертав для того, щоб зарядити шлях на файну погоду, а себе на цілу фільмувальну техніку. І спойлер, не те, щоб воно на 100% спрацювало. Значна частина стежки щільно і дуже якісно вкладена камінням. Місцеві дуже добре знаються на такому будівництві, і їх навіть запрошують зводити гірські дороги і сходи до Норвегії, бо їхня майстерність тут проходить перевірку не тільки туристичними черевичками, а й копитами вантажних віслюків або великих рогатих яків. Одне з головних правил на цих треках – обов'язково пропускати цих красунчиків, якщо стежка звужується. Ну, думаю, причини пояснювати не треба. Одне з найбільш проблематичних місць перетину з ними – це вузькі підвісні містки. Вони тут взагалі є одним із ключових ланок логістики. Без них певні місця треба було б проходити на декілька годин довше і сильно складніше. І хоча виглядають вони доволі хитко, є насправді дуже надійними. Зроблені із міцних металевих канатів і витримують цілі каравани людей чи яків, що проходять над прірвою. Та дивовижніше не сам факт наявності тут цього містка, а те, як для нього сюди заносять канати. Місцеві портери стають у шеренгу та обв'язуються ним, утворюючи ось такий живий потяг, який і слідує до місця будівництва. Коротше, якісь просто надлюди. І це, власне, найвдаліший момент, щоб поговорити про портерів. Головну рушівну та підйомну силу у цих горах. Це тут так є, тому що гелікоптер – це дорого і далеко не всюди сяде, а яки та віслюки не надто швидко та гнучко. Перенесенням вантажів тут займаються з давніх давен і незалежно від віку чи статі. Жінка з величезним кошиком – це тут не щось екзотичне. І оплачується портерство дуже і дуже скромно. В районі $1 за кілограм вантажу на увесь шлях, який може тривати декілька днів. Тому портери намагаються навішати на себе якомога більше, щоб максимізувати свій прибуток, і іноді їхня вантажопідйомність доходить до справжнього абсурду. Ви, можливо, помітили, що в них своя особлива техніка переноски вантажів. Можна сказати, що тут працюють головою. І портери, що нас супроводжували, дали мені це спробувати. And nothing on shoulder? Just going up? Oof. And how do you just like this? Yes.
Oh, and you don't go like this, Yeah. right? You only Yeah. go. You only like All right. this is the first thing. Well, I could walk like this, like straight, but uphill, no. Wow. And how much kilograms in this? Maybe 25. 25. 30, My around neck already 30. hurts, to be Around honest. 30. When you need to put it down, you just go like this. Коротше, на цю роботу я б не хотів влаштовуватись. Портери, що супроводжують туристів, це більш елітна категорія. Їхня ставка доходить до $20 за день, плюс вони традиційно отримують чайові. В них є свій профсоюз і норми навантаження – до 25 кілограмів на одного. І зазвичай винаймають одного портера на 2 туристів. Та під час підготовки до цієї подорожі я хотів від цього відмовитись. Аргументом проти було те, що це не зовсім відповідає моїм поняттям про походи в гори, коли ти маєш усі свої лахи тягнути самостійно. Але, по-перше, тут це заведено, тут це робочі місця, тому що якби ці хлопці не допомагали туристам з їхнім вантажем, то не зрозуміло б, що б вони тут робили. Мабуть, крутили би хвости якам. По-друге, все ж таки, в мене вантажу трохи більше, ніж у середнього ходильця цими місцями. В моїй торбочці ціла купа одягу на різні непальські непогоди та температуру від плюс до мінус 20. Декілька пар взуття, спальний мішок, пухка аптечка, трохи гірських дрібниць та запас своєї їжі на випадок, якщо шлунок не вивезе тамтешню. І в цілому цей вантаж я би спокійно вивіз самотужки, але ще мав контенторобний придаточок у вигляді, знову ж таки, фільмувальних принад. Тож так, я вирішив, що техніку нестиму сам, а якісь надлишкові речі по типу запасної пуховки, змінного взуття, кроксів, знову ж таки, я віддам їм. Ну і зрештою, винаймаючи портерів, люди дають їм практику ходіння цими маршрутами, щоб у майбутньому в них була можливість стати гідами. Тож кожен ось такий робочий вихід – це на крок ближче до більш вигідної та престижної професії. Власне, такий кар'єрний шлях пройшов наш гід на ім'я Діл. Дуже класний і позитивний чолов'яга, який добре знає місцевість, тому що довгий час ходив тут у якості портера і помічника гіда. Та від того, щоб отримати омріяну ліцензію та гідствувати самому, його відділяв мовний бар'єр. I am working in this Khumbu region and then finish the season. I will make just little money. After that, I back to Kathmandu and then I will take a private course English language. And then after I learn just little 5-6 word more and then I did learn like that. Як ви, може, пам'ятаєте з попереднього відео, серед старшого покоління Непалу взагалі присутня проблема із писемністю та грамотністю. Тому якась іноземна мова для більшості країни не якийсь пріоритет. Але от для нас це все ж надважливо. Але, звісно, в мене для вас є трохи сучасніший спосіб вчити англійську. Так, це була підводка. Я завжди їх роблю і потім на зеленому екрані вам поясню усі переваги сервісу, про який зараз підеться мова. Звісно, я про EnglishDom. І це не просто онлайн-школа, де підберуть викладача для індивідуальних занять і графік під ваші потреби, а ще й ціла екосистема додаткових інструментів для практики, користуватись якими можна як з ноутбука, так і зі смартфона, з будь-якої точки світу і будь-якої пози. Та, якщо що, я ось це зараз не в їхньому застосунку, і, якщо чесно, сам давненько не користувався платформою, та в мене є близькі люди, яким я довіряю, що там навчаються і мають позитивні відгуки. Власне, ви і самі можете спробувати на першому безкоштовному пробному занятті, записатись на яке можна за посиланням у описі відео, або ось за цим QR-кодом, якщо ви це дивитесь на якомусь телевізорі. Ну і, звісно ж, є промокод на знижку на подальші заняття. Сподіваюся, допоможе комусь зруйнувати свій мовний бар'єр, що може заважати як у офісі, так і на гімалайських стежках, до яких, власне, повернемось. Перший день переходу був дуже легким. Всього 7 кілометрів і ті переважно униз до села під назвою Пхакдінг.
Воно, як і майже будь-яке інше, що лежить на цьому шляху, наповнене кафешками, різного роду туристичними крамницями і, звісно ж, лоджами. Колись ці лоджі були простими чайними хатами, де зупинялися відпочити місцеві, що пішкаря ходили цими горами у своїх справах. Але коли попер турист, їх почали переобладнювати під місця ночівель, які у більшості своїй коштують дуже недорого, десь $10-15 за ніч, та при цьому мають лише базовий набір зручностей. Своя розетка та душ у кімнаті, особливо на великій висоті, вважається справжнім люксом. Такий собі гімалайський баланс у лоджах. Чим вище ти піднімаєшся, тим більш трешовими стають умови. Але при цьому файнішими краєвиди з вікна. Але до цих краєвидів ми ще дістанемось. Така ж кореляція, до речі, стосується і їжі. Заносити нагору припаси дорого і довго, тому ціни в меню збільшуються, а асортимент звужується. Тому, власне, мені сказали, що різних непальських страв із рисом і карі я ще наївся вище, а тут можна брати щось більш звичне моєму європейському шлунку. У таких от декількаденних походах на відносно великій висоті дуже важливо поступово акліматизуватись. Навіть якщо не відчуваєш, що висота на тебе якось вплинула, то це може проявитись згодом. Тож ми зараз після обіду вирушили у такий невеличкий радіальний похід до найближчого храму на горі. Серед усіх буддийських гімалайських монастирів, що траплялися на шляху, цей запам'ятався і вразив найбільше. І не тільки тому, що він був у мене першим. Він ніби нависає над долиною, і чомусь тут відчувається якась особлива атмосфера. Тут дуже колоритні келії, в яких мешкають монахи, фантастичне барвисте як зовнішнє, так і внутрішнє оздоблення, і посеред цього всього нагадування про тутешній побут. Тож прогулялися до цього храму і тут потрапили якраз на початок так званої пуджі. Пуджа – це щоденний набір ритуалів поклоніння, медитації та вираження поваги до Будди. Під час нього співають мантри та сутри і під'їдають благословенні солодощі. Так, це тут теж частина ритуалу. Далеко не в усі храми на Пуджу пускають туристів, і саме тут можливо було зануритись у цю атмосферу, медитативність якої трохи псувалася дошкульними звуками ремонту, що доносилися з-за меж головної зали. Власне, будівельно-ремонтні роботи тут все ще потроху відбуваються, тому що цього літа в Непалі були дуже сильні повені, які частково зруйнували цей храм. Через 10 років, як він був майже повністю знищений землетрусом. Коротше, природа тут така не дуже по-буддийськи спокійна. А монастир складається із декількох рівнів на схилі, і на верхньому теж є приміщення, що було пошкоджено повінню. Але воно, як і його інтер'єри, дуже швидко було відновлено. Окрім хіба що стін, які поки що у такому більш робочому вигляді. Також тут є свій невеличкий музей, в якому серед різних фестивальних масок та інших буддийських артефактів лежить один дуже неочікуваний лот. Один із кисневих балонів, з яким Хіларі та Тензінг вперше піднялися на Еверест. Але це все ще не найнеочікуваніша річ, яку я тут побачив. Один із молодих монахів, що тут мешкає, вирішив собі притягнути
роликові ковзани, щоб розсікати у вільний час. І попри усю екзотичність цієї картини, власне, а чому ні, жива людина, якій потрібні розваги. До того ж, оцей невеличкий храмовий майданчик – це чи не єдине місце у тутешньому рельєфі, де таким потенційно можна займатися. Цей візит і це знайомство було дуже цікавим, але дуже коротким. Гори хутко затягує темрява, і треба вже повертатись до лоджа, давати хропака перед другим днем. Ніжка, насправді, у цих фанерних стінах була трохи тепліше, ніж я розраховував. Все ж таки, не дарма з собою тягнув спальник. І на сніданок принесли ось такий невеличкий непальський комплект. Типовий сніданок складається із якогось омлету чи яєшні та вуглеводної бази з картоплі і якогось місцевого лаваша по типу от чапаті. І, звісно ж, масала чаю. Чай з молоком та спеціями, який буде в кожному місці, і мені здається, під кінець цього походу мене буде просто від нього нудити. А також їхня місцева фірма, вони називають це hot juice, тобто гарячий сік, але по факту це щось по типу юпі, хто знає, той знає, що розведене у гарячій воді. Ну що ж, на смак ніби реально якісь ліки від застуди. Тут насправді з цими перепадами температур таке зайвим точно не має бути. Ця частина маршруту є, за моїми відчуттями, найбільш людною та навантаженою. Навіть якщо ти йдеш окремо від своєї групи, то все одно будеш у оточенні інших трекерів, хто шурує від Лукли. І про якийсь усамітнений гірський дзен мови не йдеться. Тому от все ж таки встромив навушники, щоб не чути натовпу навколо, і намагаюсь якось медитувати. А медитувати таки є на що. Цей краєвид настільки захоплює, що на якісь півхвилини забуваєш, що навколо увесь цей туристичний базар-вокзал із людей та тварин. І ось у нас тут квінтесенція цього гімалайського трафіку. Віслючки, що переходять підвісний місток, а назустріч їм яки, що тягнуть якісь лахи нагору. Коротше, про якусь швидкість тут можна навіть не думати. Дочекалися зеленого світла на містку, трохи пройшлися і знову постояли у заторі на головному пропускному пункті, що веде до входу у національний парк, після якого стало вже трохи легше. Значить, ось це за моєю спиною висить найвідоміший серед усіх місцевих підвісних містків, який називають містком Хіларі. Та місцеві кажуть, що кожен подібний місток тут – це по факту міст Хіларі, адже саме він ініціював їхнє зведення. Та він серед усіх цілком заслуговано найвідоміший, адже, по-перше, знімався в якомусь фільмі про Еверест, а по-друге, тут справді найпотужніші краєвиди навколо.
Після цього містка почався довгий легеньовипльовувальний підйом через ліс, на якому деякі портери своїм виглядом демонструють, що якщо для когось це маршрут всього життя, то для них немов вийти у крамницю і можна не сильно запарюватись із взуттям. І мені розповідали про те, як туристи після сходжень дарували гідам чи портерам якесь круте гірське взуття, але ті його продавали або майже не використовували, бо навіть на більшій висоті або складному рельєфі, якщо немає снігу по коліно, то нормально буде у капцях або легеньких кросівках. Подивившись на місцевих портерів, можна зробити висновок, що в принципі в гори ходити можна як та в чому завгодно. Та все ж таки я особисто більше прихильник трохи інвестувати у свій комфорт, безпеку та здоров'я. І моєю основною зупиночкою для усього, що пов'язано із горами, все ще є магазин Шамбала. Починаючи від взуття до різного роду термобілизни та різних компактних пуховок на холодну погоду. Важко записувати, на висоті. Я, наприклад, у цю подорож взяв собі ось таку пухову куртку від бренду Reb. Це дуже крутий за ціною якістю американський бренд. І також флягу із фільтром для того, щоб без остраху пити тут із різних стрьомних кранів та потічків. І, судячи з того, що шлунок в мене ще не йокнув, воно ніби якось діє. Коротше, посилання на Шамбалу та мій промокод, що дає 10% знижку, знаходяться у описі цього відео. Отже, той підйом через Гімалайський ліс навіть у більш правильному взутті зайняв декілька годин і добряче виснажив. І приджамджамили до містечка, яке стане нашим штабом на наступні пару днів. Намче – це найбільше і найбільш цивілізоване високогірне поселення у Непалі. Раніше воно було одним із місць, де торгували тібетці і непальці, звідси і базар у назві. А зараз є однією з головних точок першої зупинки та акліматизації мандрівників, що прямують до Евересту або інших місцевих гір. І так само, як і майже усюди тут, більшість міста – це туристичні лоджі. Краєвид з номера виглядає потужно. Головна ж потужність у самому номері, яка б не завадила і далі на шляху, це електрогрілки для ліжка, ще й з інструкціями українською. Це так тутешня адміністрація підсуетилася для кулуарівців, бо вони тут є регулярними гостями. І, як нам сказала наша тімлідерка, це наш останній осередок цивілізації. Забігаючи наперед, скоріше передостанній, але точно останній із адекватним інтернетом і кавомашиною. Але каву на висотах все одно пити не радять, тому не дуже велика втрата. І точно один із останніх ресторанів із великим вибором різного та смачного. Один з їхніх місцевих спешалітетів – це стейк із того самого яка, яких ми бачили, поки піднімались сюди. Коли ці яки вже старенькі і не можуть виконувати свою основну логістичну функцію, їх перетворюють на ось таку страву, яку їдять не тільки туристи, а і місцеві. Його подали під ось таким шаром якогось коричневого соусу із картопелькою фрі і декількома шматками овочей. Підстаркувати як має бути не супер ніжним, це вам не якесь вагю, тому якихось особливих очікувань я собі не будую. Так, він дуже велданний і доволі резиновий. Але соус з якимись перчиками в великій кількості додає йому трохи ніжності. А ще до цього діла замовив собі їхній часниковий суп. Цю штуку подають майже в кожному лоджі. І це просто якийсь бульйон, в якому шматками прям плаває часник. Якщо десь на треку застудитись, то, мені здається, ця штука вилікує просто миттєво. Ось так, до речі, виглядає штука, яка в меню підписана як tomato salad або помідорний салат. Не надто вигадливо, але виправдовує назву на 100%.
На цьому тимчасово прикриваємо гастрономічну рубрику і повертаємось до Намчі. По-перше, тутешні багаторівневі вулички все ще цілком виправдовують слово «базар» у назві. По-друге, шлях до цього базару теоретично можна було б зрізати повітрям. Трохи вище Намче теж був свій аеропорт. На вигляд не такий крутий і трохи безпечніший за той аеропорт у Луклі. І попри свій такий дикий і занедбаний вигляд, він таки іноді приймає якісь евакуаційні чи приватні борти. Але коли настав час це діло модернізувати, щоб він приймав більші пасажирські літаки, як в Луклі, то місцеві дуже сильно обурилися, адже тоді б це вбило усі бізнеси звідси вниз аж, власне, до самої Лукли. Всі лоджії, всі ресторанчики і усю комерцію, що там відбувається. І не знаю, чи це було основною причиною того, що це діло заморозили, і зараз тут просто пасуться коні і лише якісь старі залишки якихось будівельних робіт. І так, для мандрівників аеропорт тут у Намче був би набагато зручнішим і логічнішим, але передусе тут інтереси місцевих. І, до речі, щодо місцевих. Намче-базар вважається столицею шерпів. І дуже часто це слово використовують у неправильному значенні, називаючи так усіх гідів або портерів. Але насправді це назва народності, що історично живе тут у Гімалайських горах, і дослівно слово «шерпа» значить «людина зі сходу», тобто буквально у непальській системі координат це східняк, але концептуально все ж ближче до гуцулів. В них, звісно ж, своя культура, звичаї та ритуали. Наприклад, палити зранку жереб у спеціальних судинах на удачу, що доволі дивно, адже дерев на горі не те, щоб надто багато. І дуже часто свій абсолютно неповторний гірсько-етнічний стиль. Але ж так, більшість шерпів займається тут гідством та сходженнями і славляться тим, що є винятковими альпіністами. Через те, що вони з дитинства у цих горах набагато легше переносять висоту. Можуть десь, наприклад, дзигар на вершині покурити, поки мандрівник випльовує легені, або спокійно собі займатися спортом у високогір'ї. І це, мабуть, наймальовничіший волейбольний матч, який мені доводилося бачити. Звісно, тут все ще, як і сотні років тому, займаються фермерським господарством. Та завдяки, знову ж таки, тому самому Гіларі, який відкрутив тут кранік туризму, їхня земля стала однією з найприбутковіших у Непалі. І вони розвивають тут свої бізнеси, купують нерухомість у Катманду, відправляють дітей вчитись за кордон, коротше, цілком непогано себе тут почувають, і не тільки у Намче. До прикладу, познайомтесь, це Карсанг. Він живе у селі Дінгбоче, що знаходиться на маршруті десь у дні ходи від Намче. І він їздив працювати до Австрії, що є прям недосяжною мрією для більшості непальців. Didn't you think of staying in Austria after coming there? No, I didn't think that because also I'm the youngest son of the family. Uh-huh. And also I have to look after my father, mother, and also the father-mother business over here. Uh-huh. So I came back here. I want to develop business over here, build some more buildings and some more cafes. Yeah, let's see. Більше того, багато іноземних мереж готелів дуже хочуть якось зайти у ці края і відкрити тут щось своє. Але шерпи незмінно притримуються філософії «це мої гори і я тут газда». Наприклад, у Намче в них тут свій Хілтон, свій Старбакс, а по сусідству із найвисокогірнішим магазином North Face у світі – магазин свого місцевого гірського бренду, який називається, відповідно, Шерпа, і який за якістю цілком собі нічого. Звісно, розвиваються вони тут не без допомоги іноземних фондів. Десь вони можуть відкрити лікарню, десь профінансувати школу, і маленькі шерпи тут базікають англійською помітно краще, ніж багато хто з дорослих. Наприклад, один шкет у Намче пояснив мені, що це за вироби сушаться попід його хатою. Yakpu? Yes. Why you need it? We need to make a candle. Та про те, на що їм тут насправді послід Яків, поговоримо пізніше, там, де він має найбільшу цінність. Коротше, Намче справді дуже дивне місце і, мабуть, єдине на багато-багато кілометрів, де є якесь справжнє вечірнє життя. Зокрема, наприклад, тут є найвищий у світі паб, принаймні вони так пишуть, із живою музикою, в якому бряцає цілком пристойний непальський стоунер-рок.
Але в цей вечір музика лунає не тільки з пабів. Один із вечорів у Намче припав на Тіхар, одну з головних подій у Непалі. Це п'ятиденний фестиваль, який відзначає гармонію між людьми, природою та божественним. Його святкують за місячним календарем у жовтні-листопаді, і після нього настає один із непальських нових років. Так, в них тут декілька нових років і систем літосчислень. Кожен день Тіхару присвячений якійсь своїй тематиці. Наприклад, на другий вшановують собак. Я ж застав найбільш ключовий день, в який прославляють богиню достатку. В індуїзмі це Лакшмі, а у цих місцях свій буддийський аналог. Люди ходять по хатах і закладах із піснями і танцями, тим самим приваблюючи той самий достаток. А господарі за це їм віддячують у грошовому еквіваленті. Коротше, концептуально таке непальське колядування. Також на дворі запалюють вогні і з квітів викладають так звані ранголі – геометричні фігури, якими ту богиню зустрічають, і виглядає це справді дуже і дуже естетично. Але наймасштабніше це відбувається, звісно, у столиці. І прям трохи шкодую, що не зміг на це потрапити наживо. На світлинах столичний Тіхар виглядає просто неймовірно. І у Намчі насправді було лише його відлуння. Але з іншого боку, навряд чи у забрудненому Катманду цей фестиваль колись проходив під настільки чистим зоряним небом. План на другий день у Намче – залишити зайві речі у лоджі і піти гуляти околицями, все ще із метою поступового звикання до висоти. Зараз на 3800 і, попри те, що градієнт не дуже великий, вже йти сильно важче. І тут, на цих висотах, вперше відкривається та сама гімалайська краєвидна епічність, яку я собі візуалізував, коли сюди вирушав. І це не тільки про пейзажні краєвиди. Як і, що, мов гірські козли якось стоять на вертикальному схилі, дивна рослинність, яка на цій висоті вже почне потроху закінчуватись, поселення, що дивовижним чином інтегровані у ці велетенські схили, і, звісно ж, найвищі гімалайські піки. Цей майже тризуб – це Амадаблам, а ось це той самий Еверест. І насправді його видно далеко не звідусюди. Та ми ще розглянемо його поближче. Сьогодні ж в планах на день завітати до одного дуже цікавого тутешнього містечка. Кумджунг – це більш типове та автентичніше, ніж Намче, гімалайське високогірне поселення, в якому займаються переважно не туристичним, а сільським господарством. Вирощують, наприклад, картоплю та ячмінь. Воно знаходиться не на тій самій стежці до Евереста, але все одно є доволі популярним місцем для таких от одноденних прогулянок або навіть зупинок мандрівників, яким не до вподоби вже надто джентрифікований Намче. Якоюсь мірою можна сказати, що тут в Кумджунзі два головних ідоли. Гора Кумба, яка вважається тут горою богів, і сходити на неї заборонено, і, власне, сер Едмунд Хіларі. Коли він завершив свій підйом до Евереста, то задався питанням, чим може віддячити шерпів, які усіляко йому допомагали. І вони сказали, що одна із побутових проблемок – це те, що дітям доводиться по 3 годинки шурувати до школи і назад цими непростими горами. І була збудована ця доволі велика за селищними мірками школа. Вона була першою і найбільшою з багатьох, що були профінансовані у Гімалаях його фондом, і досі лишається однією з найбільш успішних у регіоні. Але класи і шкільні подвір'я у той день були порожніми, мов у якомусь постапокаліптичному фільмі, бо дітлахи на канікулах на честь Тіхара. І вважається непоганим тоном привезти гімалайським дітлахам якихось солодощів із своєї країни, тому що такого тут вони точно ніколи не спробують. Тепер пес-патрон тримає ще й Кумджунський район. Here you go. Yeah. You want some? Here you go. Thank you. Thank you. No problem. You want some? Thank you. One, my friend. Hi? One friend. One more?
Okay, no problem. There you go. Коротше кажучи, гастрономічна інфільтрація пса-патрона у непальські селища проходить за планом. Та головною пам'яткою цього району є все ж не школа, а прадавній буддийський храм. Він же така єдина традиційна туристична локація у місті. Цей храм стоїть тут багато сторіч і має величезне культурне та духовне значення для місцевих. Його оформлення – це справжній буддийський витвір мистецтва, що гармонійно приправлений фотошпалерним краєвидом. Та головною туристичною заманухою тут зробили ось цей колпак, який видають за скальп снігової людини. Може, ви бачили, як Комаров у своїй передачі про ці місця провів цілу операцію із виймання волосся з цього скальпу для того, щоб потім передати його у лабораторію і перевірити, що це за істота. І спойлер, лабораторія сказала, що ця істота гірський цап, а після тієї події цей виріб помістили у більш надійну шафку, в яку не так просто проникнути. Та коли я обережненько поцікавився у місцевого монаха про цю історію, він просто направив мене читати офіційний місцевий історичний буклет. Також пов'язав мені ось таку жовту стрічку, за його словами, на удачу. І сподіваюся, це справді на удачу, а не такий вишуканий буддийський спосіб послати мене куди подалі із моїми питаннями. Загалом Кумджунщина, хоч і знову ж таки є широко відомим місцем, на контрасті із Намче залишила враження такого автентичного гірського гімалайського життя. Лодка потроху починає псуватися, і виходить, я дуже вчасно повертаюся зі свого цього міні-акліматизаційного виходу. І я прям притопив педальку до Намче, бо зовсім не хотілося втрапити у якийсь зненацький гімалайський шторм. Та насправді, як мені сказали, в Непалі в цей сезон погода максимально передбачувана. Якщо вона і збирається псуватись, то відбувається це виключно після обіду. Звісно, бувають свої виключення, це все ще гори і це все ще погода, але здебільшого статистика каже саме про таку ситуацію. І вкрай рідко ця післяобідня хмарність перетворюється на якісь серйозні небезпечні опади. І я планував провести цей хмарний вечір у лоджі, але помітив згори дещо, що зацікавило трохи більше. Ці хлопці місцеві, але вчаться у Катманду і грають там за шкільну баскетбольну збірну. І на тіхарські канікули примчали до родичів. І я замислився, що непоганий такий вони підйомчик пройшли до бабусіних пиріжків. Ну, це точно найколоритніший майданчик, на якому мені доводилося жбурляти м'яча, а це точно найвисокогірніший триочковий. Висновок, який мені напросився у той вечір, мабуть, частіше кажуть у бік якихось мегаполісів, а не гірського містечка із населенням у трохи більше 1500 постійних мешканців. Але у Намче справді майже кожен зможе знайти щось для себе. Як я й казав, я вирушив сюди у складі групи, але це не значить, що всі мають іти разом за ручку, мов якийсь дитсадковий гурток на вигулі. Усі шурують у своєму темпі, головне не пропустити якісь ключові точки зупинок або найвизначніші розвилки.
І тут настає, можна сказати, ключова подія нашого треку. Направо йде більш швидка та класична дорога до базового табору Евересту. А наліво більш складна, довга та, сподіваюсь, більш безлюдна. На противагу тому, що цей шлях справді більш довгий та складний, він більш видовищний. Наприклад, ось це, мабуть, наймальовничіші сходи, якими мені доводилося піднімати свій тулуб. Оце вже почалося щось справді більш медитативне. Порожня стежка, на якій зустрічаю більше яків, ніж інших туристів. Підстоп на шляху зробили у невеличкому гімалайському хуторі на декілька хат, одну ступу і, звісно, декілька краєвидних ресторанів. Я замовив декілька місцевих страв, про які мені розповідали і які не виходили в мене з голови з моменту, як я про них почув. Отже, лот номер 1 – це так званий снікерс-пай. Взагалі, в непальській кулінарії не дуже багато чого солодкого, і цей десерт для туристів виник як бленд любові місцевих до якихось смажених пиріжків і солодкого, яке сюди відносно легко підняти та зберігати. Виглядає як щось, що я б хотів собі приготувати у дитинстві. Снікерс засмажений у тісті, що схоже на чебуречне. Максимально нездорова історія, мабуть, просто ідеальна страва, якщо ти з якогось похмілля. Ну, або йдеш якоюсь стежкою, тобі треба поповнювати калорії. На смак рівно те, чого можна очікувати. Купа цукру і шоколаду в оточенні просякнутого олією тіста. Підліток в мені тішиться. У виправдання цього гастрозбочення можна сказати, що якщо сосиска в тісті є нормалізованою, то чому б і не це. Так, а це у нас так званий шерпеті. Солоний чай із дуже великою концентрацією масла. А я тебе говорил, Люда, что когда-нибудь этот день настанет, а ты не верила. І це насправді не якесь гастрономічне збочення, а шерпівський ізотонік та енергетик. Жирне масло яка, що дає багато калорій, і сіль, що затримує воду в організмі. Та мене попередили, що для першого разу краще на цю рідину не налягати, бо шлунок з незвички може не витримати. Чесно кажучи, мені навіть більше подобається, ніж їхній масала ті, той, що з молоком та спеціями. Трохи більш солоний, але прям супер насичений маслом, і, мабуть, цю чашечку допивати я не буду, щоб дійсно десь на шляху не страпилась якась шлункова оказія. За непальським погодним розкладом знову почало після обіду затягувати, але це було навіть більш заворожуюче, ніж снікерс-пай. Десь у цих туманних фентезійних водоспадах в мене на камінчик випав об'єктив і перестав під'єднуватись до камери. Але я недовго з цього приводу злився, тому що мене відволікли краєвиди, що відкрилися на горі. У цих селах на відгалудженні від основного маршруту разом із зменшенням кількості людей збільшується, так би мовити, рівень аскетичності. Indoor toilet починають вказувати в якості сервіса.
Але скаржитися на це немає абсолютно ніякої логіки та сенсу, коли в тебе є їжа, якась ночівля та 4 стіни, за якими одні з найкращих краєвидів, що ти коли-небудь бачив. Вражень від Гімалаїв вже на той день були повні кишені. Але я знав, що це за планом навіть не екватор цього походу, і далі очікували ще більш фантастичні і ще більш складні стежки та гори, на деякі з яких навіть доведеться піднятись. В мене вже встигла вийти з ладу низка техніки, куди ж без цього. Та я подумав, що якщо на монтажі вирішу розділити це діло на 2 частини, то ось сюди вставлю анонс того, що буде далі. Отже, очікується декілька не дуже великих, але дуже пам'ятних сходжень. 2 льодовики, один з яких вже не зовсім льодовик. Перше знайомство із гірською хворобою та людиною, що наодинці тягне на собі надважливий міжнародний науковий проєкт. Найвисокогірніша кава і найвисокогірніша котлета по-київськи, хоча назвати її так складно. Звісно ж, Еверест і економіка навколо найвищої вершини світу, і, куди ж без того, ще трохи дивовижних гімалайських краєвидів. Тож, величезно вам, мов Гімалайські гори, дякую за те, що подивилися це відео, за те, що продовжуєте підтримувати канал у різний спосіб, вподобайками, коментарями, хтось навіть фінансово на Патреоні, спонсорстві Ютубу чи базі від Моно. І, як завжди, побачимось з вами у наступному відео.